Високошвидкісний інтернет, надійні дата-центри, хмарні технології та професійні IT-послуги. Все це для вас. Ми були першими, ми стали кращими. Адамант – надійна платформа для вашого бізнесу. www.adamant.ua Коли компетентність дозволяє рухатися вперед. Коли новини звик дізнаватися першим. Коли довіра підтверджена досвідом. Українське радіо. Завжди поруч. Що таке суспільне? Суспільне – це мовник. Ми мовимо в телеефірі, в радіоефірі, в інтернеті. Ми там, де вам зручно. Ми існуємо, щоб захищати свободу в Україні. Думки, слова, вибору, поглядів, переконань. Ми надаємо достовірну та неупереджену інформацію. Ми розповідаємо просто про складне. На кого працює Суспільне? Ми не належимо діючій владі чи олігархам. Ніхто не може впливати на Суспільне. Ми працюємо для суспільства та задля його зміцнення. Мета Суспільного – зробити Україну командою.
Thank you.
для 13-го міжнародного конкурсу пам'яті Володимира Горовиця. Молодша група. Thank you.
Thank you.
Hi, Jets. My name is Hao Yuchen. I'm from China. This recording was made specially for the 13th International Competition for Young Pianists in memory of Vladimir Horowitz, Junior Group. Thank you.
My name is Felina Zhang, and I'm from the United States of America. This recording was made specially for the first round of the International Piano Competition in memory of Vladimir Horovitz in the junior group. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Шевчак Анастасія, Білорусь. Запись для 13-го міжнародного конкурсу імені Владимира Горовиця. Thank you.
Шумакова Альбіна, 13 років, Україна. Запис зроблено 8 жовтня 2021 року. Запис зроблено спеціально для 13-го міжнародного конкурсу юних піаністів імені Володимира Горовиця. Молодша група. Thank you.
Thank you.
Високошвидкісний інтернет, надійні дата-центри, хмарні технології та професійні IT-послуги. Все це для вас. Ми були першими, ми стали кращими. Адамант – надійна платформа для вашого бізнесу. www.adamant.ua Коли компетентність дозволяє рухатися вперед. Коли новини звик дізнаватися першим. Коли довіра підтверджена досвідом. Українське радіо. Завжди поруч. Що таке суспільне? Суспільне – це мовник. Ми мовимо в телеефірі, в радіоефірі, в інтернеті. Ми там, де вам зручно. Ми існуємо, щоб захищати свободу в Україні. Думки, слова, вибору, поглядів, переконань. Ми надаємо достовірну та неупереджену інформацію. Ми розповідаємо просто про складне. На кого працює Суспільне? Ми не належимо діючій владі чи олігархам. Ніхто не може впливати на Суспільне. Ми працюємо для суспільства та задля його зміцнення. Мета Суспільного – зробити Україну командою.
Thank you.